Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні у Новотроїцьку розпочнеться 8-й обласний фестиваль молодіжного читання «Відкрий свою книгу». Щороку він змінює місце свого проведення. Учасники заходу спілкуються з письменниками, беруть участь у різноманітних квестах та літературних батлах. Хто буде гостями на фестивалі, нам розповіла телефоном заступник директора Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва Тетяна Ігнатова. Темою фестивалю цього року є фентезі, популярний серед молоді жанр художньої літератури. Тому спеціальними гостями фестивалю стануть відомі українські письменниці Дара Корні та Анастасія Нікуліна. Це вперше у фестивалі братимуть участь такі відомі письменниці, учасниці Львівського жіночого літературного клубу, переможці конкурсу «Коронація слова». До Новотроїцька на літературний батл поїхала наша Оксана Хлєбус. Вона працюватиме там весь день, і ми очікуємо від неї відеосюжет. У Херсонській виставковій залі сьогодні у 16-й годині відкриється нова експозиція. На ній будуть представлені 100 робіт початківців і досвідчених художників Херсонщини. Як готувались до відкриття виставки, бачила Наталія Тимофєєва. У виставковій залі кілька херсонських художників. Вони готують свої картини до експозиції. Микола Довгань, один з кураторів виставки, розповів, які роботи зможуть побачити херсонці. Це буде виставка рисунку. Це може бути олівець, сепія, пастель, графічні техніки. Можуть бути так і учнівські роботи, так і роботи художників, які мають вже свій стиль. Перш за все, вона цікава взагалі для глядача, а особливо, я думаю, для студентства. У нас зараз багато вузів, де якраз вчаться малюванню. Я маю на увазі технологічний університет, і педагогічний, і культ, освітнє училище. Це дуже буде корисно. Саме от учням і ті, хто починає свій шлях у мистецтві. А для всіх глядачів тут багато дуже портрета, що цікаво. От, це складний такий жанр, є, як кажуть, натура, оголена натура. Тобто на всі десь, як кажуть, уподобання, але виставка саме малюнка як основа оборотворчого мистецтва. Основа виставки – класичний реалістичний рисунок. Саме рисунок, а не малюнок, через відмінності у техніці створення зображення. Рисунок – те, що створене штрихами, рисками. Виставка є ретроспективною. Виставлені в експозиції роботи охоплюють значний проміжок часу. На виставці, яку присвятили графічному мистецтву, свої роботи представлять 33 автори. Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Наступні таврійські новини о 13:30. А ранок на Скіфії триває. До побачення.